Сьогодні в нас тема обчислення об'ємних відношень газів за хімічними рівняннями. Ви знаєте, що різні агрегатні стани речовин мають різні особливості будови, і відстані між молекулами газуватих речовин набагато більше за розміри самих молекул. У хімічних реакціях з участю газуватих реагентів або їх продуктів обмін реакційної суміші, на відміну від її маси, може змінюватися. Зміна об'єму кожного газу підлягає певним закономірностям. Наприклад, об'єм газу в кульці, наповненої гелієм, і об'єм газу в кульці, наповненої повітрям, будуть різними. Так, це залежить також від маси самої молекули. Історією вивчення відношень газів займалися різні вчені. Наприклад, Лавуазьє в 1783 році робить спроби визначити співвідношення між об'ємами водню та кисню у реакції синтезу води. У 1785 році Бертолле вивчає співвідношення між об'ємами водню і азоту в реакції розкладання амоніаку. Люсак і Гумбольдт встановлюють, що у реакції синтезу води з простих речовин об'єм водню вдвічі більший за об'єм кисню і дорівнює об'ємами продукту реакції водяної пари. Закон об'ємних відношень газів. При постійній температурі тиску об'єми газів, які вступають у реакцію, відносяться між собою до об'ємів газоподібних продуктів реакції, як невеликі цілі числа, тобто як кількість речовини. Це визначив Люсак в 1808 році. Ось ми бачимо реакція горіння метану, це H4 плюс 2O2. Отримуємо СО2, вуглекислий газ, та водяна пара. І відносяться вони 1 моль до 2 моль, до 1 моля і до 2. Молі відповідають в газах літрам об'єму. Тобто ВСО2, об'єм метану, відноситься до об'єму кисню, як кількість речовини ню, це H4, до кількості речовини О2. Тобто як 1 до 2. Дуже важливий закон, ми в задачах далі будемо використовувати ці співвідношення, коли будемо складати пропорції. Аналізуйте за законом Авогадро. До речі, вона скільки дорівнює стала Авогадро? 6,2 на 10-23 ступені. Об'єми різних газів виражаються за формулою. Об'єм дорівнює кількість речовини на об'єм молярний. Що таке об'єм молярний? Це об'єм молекул, який міститься в одному молі речовини. Отже, при рівній кількості речовин газів та кількості молекул, їхні об'єми також рівні. Якщо ми говоримо про 1 моль речовини, то об'єм газу буде в 1 моль також рівним. Так, при рівній кількості речовин газів та кількості молекул їхні об'єми також рівні. Об'єми газів відносяться один до одного, як їхні кількості. Проаналізуймо з огляду на відношення об'ємів газів у хімічних реакціях процес горіння етилен. Це 2H4 плюс 3 молекули кисню, буде 2 молекули СО2 і 2 молекули H2O. Очевидним є співвідношення між об'ємами газуатів реагентів і продуктів реакції. Об'єм С2H4 відноситься до об'єму О2, відноситься до об'єму СО2 і до об'єму води як 1 до 3, до 2 і до 2. Тобто об'єми газів співвідносяться як числа, що дорівнюють коефіцієнтам у рівняннях реакції. Алгоритм розв'язання найпростіших задач ви можете поставити на паузу і його щось переписати в зошит. Перше, що ми робимо, це аналізуємо умову задачі. За допомогою відповідних позначок записуємо умову завдання. Далі, друге, що ми робимо, це записуємо рівняння реакції і розставляємо коефіцієнти. Урівнюємо по карбону. Над формулами речовин записуємо дані про об'єми газуватих
речовин. Відомі з умови завдання. А під формами об'єми речовин, які дорівнюють стихіометричним коефіцієнтам, тобто молям кількості речовини. Обчислити об'єм речовини, який потрібно знайти, для цього складаємо пропорцію і записуємо відповідь. Напишіть зошит приклад задачі ось на горіння етину. Ну, нам даний етин 50 літрів, це 2H2 кисень. Продуктом реакції горіння, якщо у вас за умовою горіння вуглеводнів, продуктами завжди будуть вуглекислий газ і вода. С2H2 плюс О2 дорівнює СО2 плюс H2O. Урівнюємо коефіцієнти в лівій та в правій частині карбону спочатку, далі гідроген і кисень. Над формулою записуємо, що нам дано, це 50 літрів. Знайти об'єм кисню – це х літрів. Під цими речовинами записуємо кількість моль або кількість літрів – 2 літри і 5 літрів. Складаємо пропорцію – 50 літрів відноситься до 2 літрів, як х літрів відноситься до 5 літрів. Звідси х дорівнює 50 літрів помножити на 5 літрів і поділити на 2 літри. Так, у нас буде 250 літрів на 2 – 125 літрів. Відповідь записуємо. Об'єм кисню – 125 літрів. Тобто для спалювання 50 літрів етину нам потрібно 125 літрів кисню. Будь ласка, запишіть цю задачу в зошит, поставте на паузу. Взагалі, загальна формула реакції горіння газів буде ось такою. Це MHN плюс M плюс N на 4, О2, і дорівнює кількість молекул CO2 плюс кількість H2O. І виділиться, що Q – енергія теплова. В цій таблиці нам наведені реакції горіння різних речовин – гідрогену, оксид карбону, метану, етану, пропану, N-бутану, ізобутану, пентану, етилену, протилену і бутилену. Ви бачите, ж змінюється тільки кількість коефіцієнтів, CO2 і H2O залишаються незмінними. Ця таблиця допоможе вам при розв'язуванні задач, якщо вам вказана речовина, не вказана її формула. Давайте розв'яжемо задачу. Так. Взаємодія пропану та бутану з повітрям. Відбувається вона за рівняннями. Це 3H8 плюс 5O2 дорівнює 3CO2 плюс 4H2O. Це перше рівняння. І друге взаємодія. Так, 24H10 плюс 13 атомів кисню дорівнює 8 молекул CO2 і 10 молекул води. Оскільки згоряння відбувається лише за цим першим і другим рівняннями, то можна в загальному вигляді встановити об'єм кисню, необхідний для спалювання довільної кількості суміші. Якщо було х літрів суміші, до речі, аналогічна задача буде у вас в самостійній роботі, суміш відповідає 0,1х літрів бутану, та 0,9 – це відсотки, так? У нас також будуть задачі 10% однієї речовини і 90% решта пропану. Виходячи з першого та другого рівняння, на спалювання такої кількості вуглеводнів необхідно 5,15 літрів кисню. Виходячи з об'ємної частки кисню в повітрі 21%, розраховуємо, що об'єм повітря, необхідний для спалювання, становить 5,15х відноситься до 0,12 і дорівнює 24,52х літрів. Тоді у суміші перед спалюванням було 0,1х літрів бутану та 0,9х літрів пропану.
та 24,52 х літрів повітря. Загальний об'єм суміші становив 25,52 х повітря. Тоді об'ємна частка бутану в початковій суміші 0,4. Аналогічно встановлюємо, що у суміші 3,5% пропану та 96,1% повітря за об'ємом. Тобто 0,1, 0,9, 0,21 – це ми відсотки перевели в соті. Напишіть далі. Самостійна робота, розв'язування розрахункових задач. Тема – обчислення об'ємних відношень газів за хімічними рівняннями. І відразу хід роботи і задачі. Визначте, чи вистачить хлору об'ємом 25 літрів, об'єми газуватих реагентів і продуктів виміряно за однакових умов. Чи вистачить хлору об'ємом 120 літрів на повне хлорування метану 25 літрів? Так, нам даний об'єм метану 25 літрів і потрібно знайти об'єм хлору. Записуємо хімічне рівняння повного хлорування метану. Ми з вами його писали в класі, коли вивчали властивості метану, і в нас було декілька ступенів хлорування. Зараз ми відразу записуємо четверте. CH4 плюс 4 хлор 2 дорівнює С-хлор 4 плюс 4 молекули соляної кислоти. За коефіцієнтами перед формулами газуватих речовин визначаємо співвідношення між їхніми об'ємами, тобто як 1 до 4. 4,25 літрів метану. Таким чином 4 моль ми множимо на 25 літрів і отримуємо 100 літрів. Відповідь: нам 100 літрів вистачить для хлорування метану. А в нас питається, чи вистачить хлору об'ємом 120 літрів. Так, об'ємом 120 літрів нам вистачить для проведення реакції цієї. Так? На екрані і в класрумі вже задачі, які вам потрібно розв'язати. Ось третя задача аналогічна про кисень. Обчислять об'єм повітря, що витратиться для повного спалювання 40 літрів суміші, у якій об'ємна частка метану складає 10%, а решта – це пропан. Ми розбирали цю задачу, тільки в нас були пропан і бутан. Тут буде замість бутану метан. На опалювання будинку об'ємом 100 метрів квадратних за місяць витрачають метану об'ємом 350 метрів кубічних. Обчисліть об'єм кисню, який потрібен для згорання цієї порції метану, та об'єми продуктів реакцій газуватих реагентів продуктів виміряно за однакових умов. Нам даний об'єм метану 350 метрів кубічних. Перше, записуємо, що нам потрібно ще знайти. Це об'єми кисню, об'єм СО2 і об'єм H2O. І записуємо рівняння горіння метану. Це ж 4 плюс 2 H2O дорівнює СО2 плюс 2 H2O. За коефіцієнтами перед формулами газуватих речовин визначаємо співвідношення між їхніми об'ємами. Об'єм CH4 відноситься до об'єму кисню, до об'єму CO2 і до об'єму H2O як 1 до 2, до 1 і до 2. Тож об'єм кисню дорівнює об'єму H2O, дорівнює об'єму CH4 і дорівнює 2 помножити на 350 метрів кубічних, тобто 700 метрів кубічних. СО2 дорівнює об'єму CH4 і дорівнює 350 метрів кубічних. Тобто ті сполуки, які мали коефіцієнт двійку перед формулами в рівняннях реакції, ми множимо 350 на 2.
Відповідь: на згоряння метану об'ємом 350 метрів кубічних витратиться кисень об'ємом 700 метрів кубічних. І внаслідок цього утвориться карбон-4-оксид об'ємом 350 метрів кубічних і водяна пара об'ємом 700 метрів кубічних. Обчислить об'єм кисню за нормальних умов, що витратиться для повного згоряння етину. Якщо при цьому утвориться карбон-4-оксид об'ємом 32 літри. Так, далі ми розраховуємо задачі і виконуємо роботу в асинхронному режимі. В асинхронному режимі, де прикріплювати роботу вам ясно в класрумі нашому. Перевірте. Задача перша. Метан об'ємом 250 літрів повністю згорів у кисні. Обчислить об'єм кисню за нормальних умов, що витратився під час реакції. Об'єм метану даний 250 літрів. Знайти об'єм кисню. Розв'язання. Записуємо рівняння реакції. Урівнюємо кисень H2. І оскільки об'єм CH4 метану відноситься до об'єму кисню як одиниця до двійки, складаємо пропорцію, з якої об'єм кисню дорівнює 2 помножити на 250 літрів. Отримуємо 500 літрів. Відповідь: під час згоряння метану об'ємом 250 літрів витратиться кисень об'ємом 500 літрів. Задача друга. Обчислить об'єм метану та кисню за нормальних умов, що вступили в реакцію горіння, якщо утворився карбон-4-оксид об'ємом 134,4 літрів. Тобто нам відомо тільки об'єм карбоноксиду 134,4 літри. Знайти об'єми етану та кисню. Напишемо рівняння реакції. Урівняємо коефіцієнти і побачимо, що 2 об'єми до 7 об'ємів кисню відносяться як 4 об'єми до 6 об'ємів води. Оскільки об'єм С2H6 відноситься до об'єму СО2 як 2 до 4, складаємо формулу. Об'єм С2H6 дорівнює 2 помножити на 13,4 літрів і поділити на 4. Знаходимо об'єм етану 67,2 літра. Відношення об'єм кисню до об'єм СО2 відноситься як 7 до 4. Знаходимо через пропорцію. 7 множимо на 134,4 літрів, ділимо на 4, отримаємо 235,2 літри. У реакції горіння взяли участь етан об'ємом 67,2 літри і кисень об'ємом 235,2 літри. Задача: який об'єм кисню необхідний для повного спалювання 100 літрів етену? Усі вимірювання виконано за однакових умов. Дано етен 100 літрів, С2H4. Складаємо рівняння реакції горіння етену. С2H4 плюс 3 молекули кисню дорівнює 2 молекули СО2 та 2 молекули водяної пари. У рівнянні реакції запишемо над формулами етену його об'єм 100 літрів, а над формулою кисню Х, оскільки об'єм його невідомий. Під рівнянням запишемо об'єми реагентів, виходячи з закону об'ємних відношень газів 1 до 3. Для обчислення об'єму кисню складаємо пропорцію і розв'язуємо її. 100 літрів відноситься до 1 літру, як х літрів до 3 літрів. Звідси знаходимо х. 100 літрів помножити на 3 літри і поділити на 1 – це 300 літрів. Відповідь: об'єм кисню становить 300 літрів. Ацетилен повністю спалили в чистому кисні, отримавши 2400 мл карбон-4-оксиду.
Який об'єм кисню витратили на спалювання ацетилену? Даний об'єм СО2 2400 мл. І знайти об'єм кисню. Складемо рівняння реакції горіння ацетилену. 2 молекули С2H2 плюс 5 молекул кисню дорівнює 4 молекули СО2 плюс 2 молекули H2O. У рівнянні реакції запишемо над формулою вуглекислого газу його об'єм 2,400 мл, а над формулою кисню Х, оскільки об'єм його невідомий. Під рівнянням запишемо об'єми цих же речовин, виходячи з закону відношення газів об'ємів. 2 молекули С2H2 плюс 5 молекул дорівнює 4 молекули СО2. Над сполукою пишемо 2400 мл, під сполукою 4 мл і плюс 2 молекули H2O. Для обчислення об'єму кисню складаємо пропорцію і розв'язуємо її. Х відноситься до 5 мл, як 2400 мл до 4 мл. Звідси Х дорівнює 3000 мл. Відповідь: об'єм кисню становить 3000 мл. Так.